Для розгляду пропонується наступне питання. Перше. Про внесення змін до міського бюджету на 16-й рік. Раз. Друге питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 21.07.16 номер 120 про програму Шепської допомоги підрозділам Збройних сил України на 16-17 роки. Про внесення змін до міського бюджету на 2016 рік на виконання програми Шепської допомоги підрозділам Збройних сил України було виділено кошти в сумі 730 тисяч гривень. Зараз необхідно доповнити рішення такими словами. В тому числі військова частина А-3091, польова пошта В-3231 200 тисяч гривень, Бердичівський об'єднаний міський військовий комісаріат 30 тисяч гривень, військова частина А-2772 500 тисяч гривень. Які є запитання? Далі ще. Відповідно до ще й внесення змін до програми, це слідуючим. По першому питанню, у вас все? Про внесення змін до міського бюджету на 2016 рік. Друге питання. По першому голосуємо, мабуть. Перше питання, внесення змін до бюджету, але Кристина повинна озвучити весь спектр. Будь ласка. Проєкт рішення на руках. Слідуючий пункт. Відповідно до рішення обласної ради від 21 липня цього року номер 295 про внесення змін до обласного бюджету на 2016 рік змінено обсяг міжбюджетних трансфертів, а саме субвенція на виплату допомог сім'ям з дітьми знімає 3 мільйона 449 тисяч 500 гривень. Субвенція надання пільг та житлових субсидій населенню на оплату електроенергії, опалення, тепла і водопостачання. Загальна сума на плюс 10 мільйонів 321 тисяча 200 гривень. І третя зміна – субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на виплату державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. По принципу гроші ходять за дитиною. Збільшуємо на 40 тисяч гривень. І третя зміна. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 24 червня цього року, номер 395, деякі питання надання у 2016 році субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій місту Бердичів виділено кошти в сумі 6 мільйонів. Із яких 3 мільйона 270 тисяч гривень вже надійшли до міського бюджету. З метою своєчасного освоєння зазначених коштів необхідно збільшити на цю суму дохідну та видаткову частину міського бюджету. Розподіл видатків відповідно до пункту 2 цієї постанови затверджується виконавчими органами органів місцевого самоврядування. Які є запитання дали? Що фракція «Батьківщина»? Моє прохання все зрозуміло, але на майбутнє, я вже не один раз кажу, просто повинна бути пояснена записка. Те, що сказала Константин, не по постанові Кабміну, не по цьому всьому. Тому було все записано, не просто з голосом. Те, що у вас, воно ж у вас видруковане, так, в принципі? Так, смію. Роздати депутату зміни до бюджету, тому що тут загальні ці. Я прошу майбутнє, але це дуже просто. І Юрій Олександрович. І по іншим питанням. Ні, тобі завжди роздається. У нас немає. Немає тут. Це їм доповідають на свій доклад, у нас ось інший матеріал. Даєте одне, а говорите друге. Рішення приймаю тут мій. Як це я? Вибачте, що такого ні разу. Немає у нас, але просто ні. У вас свій матеріал. Шановні депутати, зауваження приймається, але питання до слідуюче. Фраза, що говорите одне, робите друге, давайте до більш коректного до цього відносити. Його можна перевірити все. Чи воно відповідає дійсності, чи не відповідає цифрі. Кожну цифру можна перевірити. Питання по сьогоднішньому порядку денному. Є запитання до вас? Є, але це питання. Коли прийшли кошти? Можете сказати? Липні місяці. Липні місяці, так? Про які кошти ви маєте? Я маю з субвенцією, це що ви казали. Бюджетом. Не прийшли в кінці липня. В кінці липня, так? Це вже я. Тоді, коли казначейство отримало розпис державного бюджету і направило наше управління державного бюджету.
Розділ 4. Додатку до програми доповнити пунктом 6 такого змісту. Кошти, виділені на виконання програми шефської допомоги підрозділам Збройних сил України на 2016 рік у сумі 730 тисяч гривень, спрямувати таким підрозділам. Військова частина А-3091 – 200 тисяч гривень. Бердичівський об'єднаний міський військовий комісаріат – 30 тисяч гривень. І військова частина А-2772 – 500 тисяч гривень на зміцнення матеріально-технічної бази. Чи є запитання до Олега Сантиновича? Немає? Немає. Значить, але тоді лічильна комісія, прошу підготуватися до другого питання. Проголосовано 29 за. Зараз ми поспішимося. Проти утримались? Немає. Про внесення змін до рішення міської ради від 21.07.16 номер 120 про програму шефської допомоги підрозділам Збройних сил України на 2016-17 роки депутатами підтримано, рішення прийнято. Позитивно. Шановні депутати, від колективу військової частини 2772 я вдячний за розуміння, яке ви проявляєте. Тому що зараз доволі непростий час. І всі ми повинні розуміти, що якщо ми будемо разом, ми зможемо подолати всі труднощі, які були перед нами. Багатослово не буду, всім дякую. Дякую. Будь ласка. Шановні присутні, пане голові, мені командира 2-го продовольчої артилерійської бригади від себе особисто, від колективу бригади, я вдячний вам за прийняте позитивне рішення і будемо далі співпрацювати. Дякую.